Доброго ранку, 7:30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» готова розпочати інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 6 березня, в студії ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, в одній із аварій є травмовані. Водії були з ознаками алкогольного сп'яніння. Крім цих двох, патрульні за ніч виявили ще одного нетверезого за кермом. На службу 102 надійшло 59 викликів. Порушень правил дорожнього руху впродовж ночі патрульні зафіксували на території свого відомства 53 випадки. 13 дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це 7 хлопчиків та 6 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кг 400 грамів, найменша – 2 кг 400 грамів. У Хмельницькому дезінфікують тролейбуси. Про це розповів начальник тролейбусного депо Олексій Трачук. За його словами, після зміни працівники депо протирають поручні спеціальними розчинами. Дезінфекцію проводити потрібно, тому що в тролейбусі за день їде багато пасажирів, зазначає Олексій Трачук. Засіб – це у нас дезектин. Робимо 1% раствор. У нас є норма, там 5 грам на 5 літрів води. Тролейбуси проходять мийно-прибиральний комплекс, де ми тролейбуси миємо, і там прибираємо, і там робимо дезінфекцію тролейбуса. Тобто протираємо поручні, сидіння, подоконники, резину салона тролейбуса. А коли робимо генеральне прибирання, то навіть і пол промиваємо дезинфектантом. Наші кореспонденти наразі з'ясовують, чи достатньо такої обробки. Подробиці дивіться в наших вечірніх випусках новин. Хмельничанин Святослав Гарасюк досі на карантині в Китаї. Питання щодо його повернення додому має вирішитися найближчим часом. Про це сказав голова облдержадміністрації Дмитро Габінет. Хмельницький танцівник Святослав Гарасюк 20 днів знаходиться у вимушеній ізоляції в китайському Ухані. Хлопець, з яким спілкується кореспондентка Суспільного Неля Шпулак, каже, він досі на карантині в готелі, його нікуди не випускають. Реакції на відеозвернення, яке Святослав записав до президента Володимира Зеленського, за його словами, немає жодної. «Я знаю, що літак футбольного клубу «Шахтар» готовий вилетіти в Китай за українцями, але Міністерство закордонних справ затягує процес та не дає точну дату евакуації українців додому», – пише Святослав. Голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет каже, що знає про ситуацію, в якій опинився хмельничанин Святослав Гарасюк. Він впевнений, що незабаром хлопець повернеться додому. Звичайно, я знаю про цю проблему, і зараз я вас запевняю, що і президент, і уряд роблять все для того, щоб евакуювати їх звідти. Тут є проблема просто комунікації транспортної на сьогоднішній день, і це не так просто організувати. Це питання зараз, воно якраз і вимагається його вирішити. Я думаю, воно буде вирішено на найближчий час. Просто щодо безпосередньо вирішення, це вже трошки за межами моєї компетенції, це я точно вам сказати можу. Нагадаю, хмельничанин, танцівник Святослав Гарасюк був у списку тих українців, яких евакуювали 20 лютого з китайського міста Ухань, де розпочалася епідемія коронавірусу. Але хлопця тоді не пустили на борт літака, оскільки в аеропорту в нього виявили підвищену температуру. Святослава розмістили на карантин в місцевому готелі. Йому зробили 3 тести на коронавірус, але інфекція не підтвердилася. Тиждень тому молодий чоловік записав відеозвернення до президента Володимира Зеленського з проханням евакуювати його в Україну. До речі, ще один хмельничанин, якого 20 лютого евакуювали з китайського Уханю, сьогодні має повернутися додому з Нових Санжар, де він був на карантині. До кінця березня в фойє Суспільного мовника «Я Поділля» триватиме виставка «Світ очима дітей». Експозицію складають 28 випускних робіт 11-класників спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27 імені Дмитра Іваха з художньо-естетичним напрямом, розповідає продюсерка хмельницької філії Суспільного мовника «Я Поділля» Любов Тімкова. За її словами, Суспільний мовник відкритий до співпраці митців не лише обласного центру, а й всієї Хмельниччини. Ось тут, у фойє телерадіокомпанії, прагнемо створити вільний, доступний мистецький простір. Сподіваємося, що такою пропозицією зацікавляться не лише творці-початківці, але й ті, хто бачить свої експозиції або прочитання літературних творів у такій камерній атмосфері. Хочемо, щоб долучилися до нас творці не лише хмельничани, але зі всієї Хмельниччини, бо суспільне мовлення – це не лише діалог громади в ефірі, але й такі ось офлайнові заходи. 16 дівчат та жінок віком від 16 до 50 років зареєструвалися на безкоштовне заняття з аквааеробіки. Його для всіх бажаючих хмельничанок влаштовують працівники Хмельницького спортивно-культурного центру «Плоскирів».
розповідає культорганізатор центру Ольга Шевцова. За її словами, зареєстрованим на заняття потрібно мати з собою довідку від лікаря про стан здоров'я, шапочку, рушник та змінне взуття. Відкритий майстер-клас проведе інструктор з плавання, майстер спорту України з веслування Микола Кушта. Наскільки в неї бажання сильне? Від одного уроку і далі. Ну, один урок – це поверхневе плавання, якщо більш поглиблене, то, звичайно, там технічна сторона потребує такого подальшого шліфування і відточування навиків. Це місяць два заняття, три заняття, як то. Це як їзда на велосипеді. Хтось швидко влавлює, а комусь потрібно і довше пояснення, довша боротьба йде. За словами Миколи Кушти, на відвідувачок безкоштовного уроку з акваеробіки після тренування чекає сюрприз. Наш випуск завершено. Я передаю слово колегам з ранкової програми та чекатиму нашої зустрічі рівно о 8 годині.